Тим часом у Вінниці мешканці вулиці Іванова не підтримали ініціативу її перейменувати. Вулицю хотіли назвати на честь нашого земляка, що загинув на Майдані, Максима Шимка. Люди не проти вшанування пам'яті героїв, але пояснили, якщо вулиця змінить назву, матимуть ряд проблем з оформленням документів. Як альтернативу громада пропонує перейменувати на честь Героя Небесної Сотні тролейбусну зупинку імені Андрія Іванова. Тему продовжує наша Лариса Бондар. Мешканці вулиці Іванова проти перейменування її на честь Максима Шимка, Героя Небесної Сотні, який загинув 19 лютого на столичному Майдані. Під час громадських слухань, організованих для обговорення цієї теми, жодного голосу на бік зміни назви вулиці її жителі не дали. Ви от на цих зборах, ви почуваєте кийку? Люди всі проти. Не проти героїв, ми за. Ми низько йому вклоняємо. Як сказав мужчина, якби ми його могли підняти, ми б його на руках несли. Ну, будь ласка, не створюйте нам незручно. Люди переживають, процес зміни назви вулиці затягнеться, а їм доведеться змінити купи документів, а це час та гроші. Це паспорта, це раз. Наслідні документи і так далі, і так далі. Так все треба переділити. Це просто. Там чоловік, який дав пропозицію на цю вулицю, немножко не подумав за нас людей. Крім цього, люди переконані, що вулицю Іванова названо на честь військового льотчика, героя Великої Вітчизняної війни. Чому одного героя ми опускаємо, а второго піднімаємо? Та за даними головного архітектора міста, герой Іванов Андрій Андрійович, про якого говорили вінничани, ніякого відношення до Вінницької вулиці не має. Згідно з архівної довідки, рішення виконкому Вінницької міської ради депутатів трудящих від 26 жовтня 1967 року вулицю названо в пам'ять Андрія Васильовича, партійного і державного діяча Української ССР, який проголосив радянську владу у 18-му році у Вінниці. Це документ. Попри факти, громада все одно відмовилася перейменовувати вулицю. До голосування також додали лист-звернення до міської ради. Його підписали більше 200 жителів. Міська влада, міська рада обов'язково почує вашу точку зору і рішення буде прийнято у відповідності до того рішення, яке буде прийнято сьогодні на громадських слуханнях. Аби вшанувати пам'ять героя, громада запропонувала декілька варіантів. Зокрема, назвати на честь Максима одну з нових вулиць чи встановити у сквері поряд із олієжиркомбінатом пам'ятну меморіальну дошку. Також люди іменем воїна Світла пропонують назвати тролейбусну зупинку, що нині носить ім'я Андрія Іванова. За це проголосувало 42 з 46 присутніх на зборах. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».